рішення міської ради, міській раді заборонити будь-яке надавання приміщень в оренду. Та ні, ну що, у нас БТІ в оренді. Та ми не говоримо БТІ. А на село, воно хай працює БТІ. Ми говоримо за все. Я за те, що є вільні приміщення, то їх треба максимально використовувати з метою наповнення бюджету. Але сьогодні не було б суперечки, якби ви дотримувалися законності. А то надали оголошення, вже є послуги, як зауважили. А не ми не маємо рішення. А ще тепер мене питання, тому не віду записують. Змінити конкурсну комісію, тому що вона заангажована всі представники міської ради. Бо навіть поняття виборів їх немає, один сказав, всі зробили. Дякую. Давайте, по-моєму,